літній день пива. Як пошмаси. Пиво ніяк. Сьогодні треба купувати якийсь фруктоводик. В наших умовах краще завод зразу. Виготовлені джину чи горілки. Да, до речі, рентабельність буде зашкалювати по спирту. У нас є такий ресурс, щоб спирт додавляти в продукцію. Щось вони були почали цю тему, вона заглохла. Та ну хто ж да спирт бензин додавати, це ж святота справиться. Так, ну що? Ти заходиш, так, Сергій? Чи намагаєшся? Мікрофон. Мікрофон працює. Я не бачу, Володя, твої сесії. Я її замаскував, аби не прийшли сюди, як до тебе. Мене теж довго не вдавалося знайти. Всім вітаннячко, друзі. З п'ятницею у вас. Так, з п'ятницею. Ну що? Бажаю гарно попрацювати. Ага. Бажаючи є. Щоб потім гарно відпочити. Так, у нас контракт третій. Ось-ось заберуть. Заберуть. Мало того, що без грошей, ще й вантажівку заберуть з цибулею. Рейдери прийдуть. Кажуть, скільки можна вже тримати. Давайте вже розраховуйтесь. У нас вже поставки горять. Нам треба терміново будувати сховище. Так, сховище так... для цибульки. Угу, подивився. І є пропозиція. Ось от через дорогу взяти якесь маленьке поле, терміново там поставити. Без всяких їх вирубки там того-сього, да? Так, додаткових робот. Угу. А як є там, не асфальтують, не діє нічого, поставити, щоб ну, розвантажити. Бери те поле. Ось, наприклад, 21-ше. Ото навпроти тебе, да, воно там? Так, ну, воно тут... Ділянка 25, а поле 21, 18 тисяч. Гаразд, так ми ж все одно в лізінг беремо, так що бери. Володя, український одяг відключений? Так. Та то ми там вигадували, не могли зайти, вийти і вже видаляли все, що могли. Так, ставлю так. Я, ставлю. Правильно поставив. Регеш. Все. Молодець. Мені подобається, як воно стало ставитися. Немає оцих бордюрів, через які треба перескакувати. Якось воно так, мені здається, правильніше тепер ставиться. Навіть попри те, що тут ось схили, а воно все одно якось так рівненько. Чудово. Так, добре, добре. Вивантажуємо тоді цибульку. Доки в нас її не забрали разом з вантажівками.
Ну, цю одну можуть забрати. От так, ну, нам же ж все одно всі треба. Бо інакше робота стане. От, а я хотів сьогодні було розпочати будівництво, ну то ми його тоді розпочнемо серйозно таке, не поспішаючи. Розплануємо тут, бо на місці оцієї посадочки буде у нас крутезний технопарк якийсь. Чи то промисловий парк, щось таке. Веселий Сіті Плаза, я вже йому навіть назву вигадав. Прикольно. Класна. Класна ця штука. Мені подобається цей ангарчик. Сюди висипали. Тут приїхали, забрали. До речі, я тестував, то найомні працівники вміють під'їжджати, розвантажувати біля цього ангара і приїжджати, завантажувати. О, чудово. Так, а чого я сюди? Ми ж... При тому, що треба можна... дорогу підмалювати, а чи під'їзд. Задати маршрут. Чи вони можуть з полів їздити сюди регулярно розвантажуватися. От, ну я гадаю, що ми таке сипиться. Зробимо щось схоже. Отут вирівняємо цю ділянку. Прокладемо асфальтовані дороги, будуть у нас там фабрики стояти, склади необхідні нам, і оцей склад теж буде, бо він те, що треба. Тоді не доведеться буксувати десь на полях чи на городах, на чужих. Так, все. Вантажівки розвантажили. Можна контракт віддавати, бо заберуть задарма. Ну, 31. Чудово. Трошки підзаробнули. Так, ну що, тепер боротися ангара з цим полем? Ага. Ну, те на те й вийшло практично. Та карта веселе ж. Веселе. Вона ж не міняється, вже сьомий стрім. Все та ж сама мапа. Село Веселе. В описі під відео є ж всі посилання. Все є, хлопці. Дивіться, читайте. Вантажте, грайте. У мене щось контракт на 14 поле не світиться. Я трактор з причепом підігнав до буряків, може пригодиться. Та, все згодиться.
кину вас на 10 хвилинок. Добре. Підходь. Так, поки цей працює, хлопчина. Що, нам треба ще одну жатку, да? Цю поміняти, а бурякову взяти. Угу, так. Щось я бачу сьогодні виключно фанати, або ті, хто випадково проходив повз на стрімі. Так, повернути. Beat Technology Onion. Воно. Може, спека завадила? Можливо. А така спека, то справді спека. Мабуть, всі на річці. Ходять на річку, на озера, купаються. Чого його сидіти в хаті, якщо можна... Чи то в квартирі, якщо можна зараз на пляжі відпочивати. Ну що, кидаємо цю брудну роботу. Хотів сказати, не пильну, якраз пильну. Ага. Для Айда на річку. Так. Там он озерце є таке. У веселому. Так, тут є дві жатки. Одна 2,7, інша 4. І це все, мабуть, да? Що? 9, так, там тільки 2, 9 на 45. Ага. Тож я дивлюся, то ще щось купиш, вона не буде зрізати бадилля, чи ще щось не буде робити. Тут уже в веселому, певно, у листопаді трошки холодно буде купатися. Тут навпаки, коли є робота, то то добре. А, це все ж таки не з того боку, да? Бо можна зігрітися під час роботи. 22 градуси ще. 22 градуси у... Цікаво. Це... Наслідки погода. Глобального потепління. Так. В листопаді 22 градуси. 23 було, 15. Що ти, коли вже то їдеш картоплю копати там до себе? Є якісь плани? Плани є, але
обставини вносять свої корективи. Ну, не так завжди. Бо я гадаю, що ми тоді зробимо невеличку перерву. Зі стрімами. Ну, поки ще тиждень буду. Угу. Наступний тиждень ще буде. Ще і деякі справи тут треба підігнати. Трохи піднавалили мене. А там вже чекають, хоч зараз приїжджай. Лопату дадуть, зуби. А робота ж вона ж така. Обсяг так, обсяг роботи. Одразу тобі виділять. Вітанечко всім, хто зайшов. Одеса. Одеса. Да, весілка у вас там в Одесі, да, непогано, я так спостерігаю. Як почали веселитися, так і продовжують там. Так, десь я тут поставлю, щоб далеко не їздити. Ну ж, терористи, що поробиш? Ну, з ними, з них взяти. Треба з ними кінчати, де і все. Ідея гарна. Угу. От з реалізацією можуть виникнути деякі проблеми. Стояти, куди? Полетів. Це трапилось. Ось у мене хакери, напевно, комбайн зламали. Забрали комбайни? Ні, я їм керувати не зміг, він тупо прямо їде і все. Так може там сидить той хакер, робітник. Може. Так, ну будемо їздити навпростець. Тут поле прибране. Не страшно. Не засіяне. Заговорили за туристи, вони вирішили мені комбайн зламати через GPS. Ага. Довелося антенну вимикати терміново. Та шкода, що ти цього не бачу. Ну реально воно так і вийшло. А чим далі буде прогрес, тим більше буде таких ситуацій, що і розумні будинки будуть ламати, і Тесли, і все. Сидиш таке, їдеш кудись, оп, машина розвертається, повезла тебе хто зна куди. І нічого ти вдіяти не можеш, навіть вийти не зможеш. Тому... До речі, я нещодавно переглянув схожий фільм з Пірсом Броусоном. Той, ага. Що Бонда грав. Ага. Штучний інтелект називається фільм. Доволі старенький він, здається, фільм. Чи
Чи 16-го року, чи якого. Навіть зараз скажу точно. Штучний інтелект, доступ необмежений. 16-го, так, 16-го року. І там якраз така ситуація. Де розумний дім, напічканий усіми цими рибамбахами. І починає там дуріти. Штучний інтелект, кажеш, да? Щось я не пригадую, ну треба буде подивитися. І я його якось пропустив. Це щось десь побачив огляд. Така коротенька стрічка. Тіктоки роблять. Як трейлер. Такі ті, що огляди роблять. Mm-hmm. Приваблюють таким чином на свій канал увагу. Так, привіт, Харкову. Де Сергій? Відійшов, буде. Сергій буде. Відійшов у справах. Так, а ну цікаво, чи звідсіля зможе штучний інтелект? Це я так з сарказмом кажу. Доїхати? Доїхати до поля, ага. Щоб мені знову не їхати, щоб він сам їхав туди. От звідсіля. Та хоча б ось по дорозі сюди. Я вже не кажу, щоб він там кудись звертав. Тайгер 6, Тайгер 6. Ні, не Тайгер. Який Тайгер? Set destination. Сюди. Вам працівники ще потрібні? Що? Так? Питаєш? Якби сказали ні, то хоч і стандартну фразу, а то б я вам тут не працював. Мене ось тут хакери взламують. Комбайн от починає дуріти. Ой. Цікаво. Дивіться на штучний інтелект, якому я вказав, що поїдь на поле. Поставив його на дорогу. То він тепер знову заїжджає сюди. З'їхав з дороги і заїжджає поміж будинків. Цікаво. Ага, що на цибулі робить на зерновому елеваторі? Все. Тестувалося. Везу її в наше нове сховище. Застряг. Не зрозумів, що там стоїть. Так, допомоги від штучного інтелекту не дочекаєшся, я так бачу. Може хоч на шосе його поставити. Хоч частково, щоб допоміг. Прекрасно.
Автодрайв? Ні. Не використовуємо. Ми взагалі в мережевій забавці зараз. Використовуємо мінімум модів, тому що глюча вона безбожна. Просто безбожна. Ми вже видаляли все, що тільки могли. Залишили тільки ті виключно моди, ну, без яких просто неможливо грати вже. Тому ніяких автодрайвів, Follow Me, курсплеїв і всього іншого, все повидаляли. Follow Me взагалі не працює в мультиплеєрі. Ну. Навіть завантажити не можна. В МП. Так, а ну ж я спробую побалакати з ним. Що він мені скаже? Спробуй, може він тобі щось... тебе послухає. Дати роботу. Так. Тут штучний інтелект, треба розуміти, що одна штука інтелекту. Угу. Так, один там їздить. Один тут десь мусить бути. Ага. Я твій фанат, що проходив мимо, тож добре, що проходив повз і таки зайшов. Не стримався. Поїхав! Поїхав? Так. А мені пише, що blocked by an object. Я йому задав роботи, там є робота на перевезення, на доставку. Угу. Ну, їде. Ну, чудово. Чи доїде? Ось може сісти в трактор, подивитися. Трактор їде. Оцей наш. А, ага, бачу. О, ну, так... Цікаво, як він доїде. Там є бокове сидіння, можна сісти рядом, прослідкувати, скерувати його. Mm-hmm. Знаєш, як ото в Теслі вимагають, щоб руки були на кермі. Героям слава, Сергію. Цікаво, як він туди під'їде. До того амбара. Ангара. Бо в мене нема можливості возити на контракт. Я буду відправляти. А, в тебе на ангар. Контракта так і немає, да? Цього 14-го нема маркера. Як у Сергія була проблема. Тобто я його не бачу. Відповідно, не можу виконувати завдання. Якщо я туди щось привезу, то воно продасться. Ага, я зрозумів. Я буду сюди, а звідси вже близько. Можна так само відвести туди свиням. К свиням собачим. Моя бабуся казала. На контракт. На трьох. У нас канал на трьох. А ну, дивись, Володь. Від'їжджає. Ага. Що він тут буде робити? Я зараз як теж він? Під'їжджаю. Ну, просто... Цікаво ж, за кермом. А, диви, так... Диви, розвертає. Ага, застряв. Ага. Тобто він вирішив з цієї сторони заїхати. І застряг. Забувся, що в нього...
Чи забувся, чи й не знав. Противаги вісять. Не знав і забув. А, так. В принципі, сюди доїхав. Ну, уже щось. Вивантажити добре, то можна йому вказувати, хай він привозить, я тоді туди приїжджаю, вивантажую, назад його відсилати. Так, ще раз. Та йому там треба було розвернутися, а він щось малу петлю взяв, не врахував габарити. Так, а ну давай ще раз. Може. Маршрут побудований. О, заїжджає. Я не керую, друзі, я не керую. Ті руки нічого не керували. Не крали. Дякуємо, Сашко. Хмельницьку привіт. І куди вона поїде? Чи приїде вона на поле? Може вона ще й буде комбайн розвантажувати? Це буде взагалі? Тут зараз дівчина сидить, водійка. Вітаннячко. Добре, що лайк поклав, а не щось інше. Добре. Так, ну хай їде. Я спробую ще одного направити. Можливо, там придеться трошки відправити маркери в тому ангарі, щоб у них було більше запасу на виворіт. Ну що, буряки, на цукор пускаємо? А з цукру потім спирт. Так, і куди ж вона поїхала ото? Стала біля комбайну.
Ну, заблокували, да, я бачу. Гаразд, ну, так. Так, а якщо її не чіпати, а під'їхати комбайном розвантажитися. Вон не з того боку заїхала. Ну, так вони. Ну, зараз я під'їду. Ага. Може вона сама далі поїде? Та то вона ти... там сидить за кермом. То ти аж занадто оптимістично. А, тут в комбайні нема нічого. Я ж його тільки вивантажив. Не бачу комбайнів. Таке велике поле. Загубилися комбайни. Там у нас наймит працює. Його потрібно розвантажити. На кухви. Дякую, дякую, Володимире. На кухви, то добре. Кажеш, тітка сидить, да? Дотепер ще сидить. Сидить, буде чекати. Ну хай. Хай сидить. З окулярами. Дуже схоже на Лару Крофт, якщо хто грав. Така ж сама майка, окуляри, зачіска така сама. Цікаво виглядає. Так. Ага, тут. Що у нас? Так, дати роботу. Доставити. То я бачу, що ти зі штучним інтелектом на ти, Володь. Якщо так, так тоді тобі буде нова посада. Комунікатор між людиною і штучним інтелектом. Айтішник. Так. Щось таке. Називається. Щось таке. Так, поїхав. Було таке на біля тебе вантажів. Відвези її. Я не можу, бо мене не приймають. У мене така сама ситуація, як і в тебе. Нема в мене тригера, куди нам контракт. Я в іншому володі. Я тут домовився на склад возити. Тракторцями. Все рівно в нас тут буде остаток. Чи слышиться? Ну так, зайвого. Да, наших 250 тисяч літрів точно. Так, а ну, і я спробую. Головне, що вони виїжджають на тверде покриття і їдуть по дорозі.
Пише, да, deliver, drive into unload station. Цікаво. Так, а в мене щось немає взагалі тепер можливості create job зробити. Що, обмежено на кількість робот, чи що? А ні, здається. Тут cancel. А тут... Я теж на цих вантажівках намагався. Але не зміг. Можливо, то, що вони у нас в оренді. Ага. На орендовану не дає, не дають. Цікаво. Доведеться пхатися. Я взагалі ось 32 км на годину їду. Вантажівка 55 вже їде по полю. А як на асфальт виїдеш на трасу? Та як ракета буде летіти. Угу. Притопиш там. 4 у нас зараз наймите працює. Хоч 5, напевно. Чи 10. Не знаю. Ну, мені не дало. Чудово, навіть межна. Кнопки немає цієї, що створити роботу, немає такого. Хоча до цього може, була. Може, то орендовано. Ну, так. А до цього була на іншому. На іншій вантажівці. На іншій була? Ага, цікаво. Щоправда, він не їздив, ну то вже інше питання. Так, а чого я сюди прийшов? Ти зберігався після того, як ми контракт третій закрили? Ні. Зараз. А, ну автосейв там. А, там автосейв? Угу. Наструдень. Дякую. Пупок, цікавий в тебе нік. Головне, що не лобок. Добре. Так. Ну, а що нам ще залишається, да? Треба скрізь гуморити, бо інакше буде зовсім буде вже тоскливо тоді. Тому гумор завжди вивозив і вивезе нас. Гумор, краса, мужність, хоробрість. Наші ЗСУ. Я там в телеграмі написав був, що як гадаєте, чи краса врятує світ, якщо на телефони окупантів розсилати різні красиві там картинки, різні там краєвиди мирного там, не знаю, озера там, я що-небудь якогось барбекю там на озері і таке інше. Чи не це не змусить окупанта задуматись, ну хоча б трішки десь там не промайне у нього в мізках, що а нафіга я тут сижу в окопі там, якщо можна все це кинути і поїхати там десь відпочивати? От на що мені там написали, що та ні.
Їм уже нічого не допоможе. Ні краса, нічого, тільки сила. Їх може змусити. А по-простому по морді їм треба дати. Тільки тоді вони щось там можуть змінити. Хоча, от я подивився, якусь дивився передачу нещодавно, і кажуть, що там на Росії активно почали палити воєнкомати. От прям активно. Тож, все ж таки, не всі там зовсім зомбовані. Не всі треба вважають. Треба ще активніше. Ну, то треба, звісно. Тим не менш, в когось там яйця такі не розм'якли. Бо піти, підпалити військомат, це треба таке, щоб вони були. Поїхала. Лара Крофт. Кудись поїхала, да? Ну я її завантажую, вона поїхала. Ти її завантажив по повній? Так, так. Буряками. Наступного разу заб'єш їй баки. Вони там і так з забитими баками. Вони туди заїдуть, то не хочуть їхати. Там, до речі, ще одна вантажівка у нас з'явилася. Верніше, не вантажівка, а трактор з причепом. Нам надали. Летить Лара Крофт. Клара Рофт. Клара Рофт? Так. Так, ну нам ще треба штучки 3-4 таких Клари Рофт, бо не встигаємо ми вивозити. Зараз спробуємо. І треба тут прибрати трохи. А ти можеш скерувати одну із автівок, аби вона туди під'їхала? Я не кажу, щоб там вивантажувала, просто під'їхала хоча б. А вона запам'ятає, з якого місця задав шлях? Ага. Напевно, туди вона і приїжджає. Я не знаю, чим вона там керується. Що в них там в голові. Так, а ну ця автівка. Просто вкрала торф. А, там вже ж написано. Українською мовою. You cannot hire more AI workers, because you have already reached the limit. Треба ж читати, ну. А я тут сижу і вигадую, чому ж мені не дадуть ще одного винайняти? 4, все, максимум. 4 ядра у цього штучного інтелекта, все. Більше він не може нічого. Тому отака.
Така фігня. Ну добре. Може десь обмеження якесь? О, паливо треба. Паливо. Паливо є, тут тракторець у нас стоїть. Вже лампочка загорілася. О, у мене тато ще 50 кілометрів проїжджав після того, як лампочка загорілася. На Запорожці. Ми в дитинстві на мопеді на сухому баку півдня ганяли. А, ну. Так, я хоч не витоптую, ні, стається, гаразд. Поки не виросло, будемо зовсім навпростець. То я намагався там по узбіччю їздити, ну щось дуже втомлива така подорож і одноманітна. То будемо скорочувати якомога більше. Як справи? Справи, зважаючи на обставини, доволі непогано. От поробляю, що. Та то те, то се. Різні роботи поробляю. Дякую. Тобі теж штруделя пообіцяли. От Сергій розвантажив. А, то Сергій розвантажив. Угу. Я думав, що дрон залетів з Амазону і штрудель тобі приніс. Зараз, дідько, я сказав дрон, і зразу мені асоціація, знаєш, не з тими, що привозять товари, а трошки з іншими. Угу. На жаль, так. У нас все поламалося. Так, негативна, миттєво негативна асоціація. Так, ну на 30% доправили, 28 транспортували. Минулого року у киян, та напевно не тільки у киян, на першу громовицю була реакція неадекватна. А, ну то так. То й не дивно. Угу. Ти кажеш. Та я тобі скажу, що я інколи сіпаюсь, як дверима хтось гучно хряпне. То що там уже казати за громовицю, за все інше? На вулиці дверима машини хтось хряпнув, mm-hmm. а мене пересіпнуло. Тож, про що тут мова? Так, скільки його заливати? І баку вистачить? Та, мабуть, вистачить. Ще привеземо. Зайвого. Та, ну, у нас ще, я гадаю, години 3-4 роботи. То, можливо, ще доведеться купувати цілий бак той цистерн. Да, не дають запустити. Ні. Здавалося би. А, як варіант, можна зараз
зняти якогось робітника з комбайна і пересадити на автівку. Хай він везе. А поки на комбайні попрацювати. Спробуй. А не де в нас нема ніякого обмеження, що ми можемо лишитися? 4 наймита. Може десь обмеження? Чи це в самій грі? Не знаю. Я спочатку було подумав на 4 гравців, але ж це не повинно б стосуватися АІ. Так. Це ж не гравці. Але ж знову ж таки, знаючи, що ця гра може витворяти, то можливо і так. Хто знає. То спробуй додати гравців. Угу. Так, от я зараз спробую інше трошки. Зараз я звільню цього хлопака. Спробую його пересадити. Так. Age of Empires же всі безкоштовно грають. А, до речі, да. Якщо не знаєте, то зайдіть, заберіть. Definitive Edition, здається. Зайдіть безкоштовно, чому ж не взяти, якщо є. Так. В Епіку роздають? А, ні, у Стімі. У Стімі? Угу. Load and Deliver. Pixty Loading Station. Slary. Unloading. Ферма 800 плюс обі 1000. Livestock Shop. Boiler House. Hayloft. Pallet Storage. Potato Factory. Grain Mill. О, цікаво, воно. Я можу його нібито як розвантажити кудись. А як це називається? Зараз треба дивитися. Big Food Production. Я ж таки запустив. Ага. Тих двох. Loading station is empty. Loading. А мені unload треба. А, так. Biogas, large solas, feed mixer, lime, hay. Може там не прописано? Тут так, тут loading station, але немає вибору. Тут можна перевести load and deliver. Так, а що ще є? Go to deliver. Може просто deliver йому зробити. Unloading station. Farma. Livestock. Boiler. Палет, потейто, грейн міл. Ну, я так розумію, що це розвантажити і кудись перевести. Немає, щоб розвантажити з комбайна, на жаль. І перев... А якщо я запустив? З комбайна? Ну, там
Що там? Що у нас зайняті всі? От я дивлюсь, вибрати звідкаля треба розвантажити. Forage, Lime, Production, ну це все те, що фабрики. Фабрики. І навіть із сада можна забрати. Фарма 800, ну це все, а того немає комбайна тут, не вказано. Тому просто go to. Спробуємо go to. Хай він хоч би сюди доїхав, я вже не кажу там. Бо так. Start job. От, ну, мінімум 6 намагається кудись їхати, але я бачу, що зараз в'їде чітко в трактор. То тут у нас теж тітонька сидить. Зараз в'їде. Роман питає, яку гру роздають? Age of Empires, так? Так. Там кооп є. А хто знає? Стратегія реального часу, але чи є там кооп? Пам'ятаєте таку гру Command and Conquer? Ага. В 90-ті вона була, чи коли там мережа була не сильно поширена. Мається на увазі там коаксіальний інтернет чи тапара. Ми там з друзями намагалися через компорт, через LPT-порт, комп на комп, через модеми. Щоб з'єднатися і мультиплеєр пограти один проти одного. Так, ну кудись намагається їхати, бачите. Але треба поставити їм більше кілометрів. Бо так буде їхати до другого пришестя. А чого це він так повільно крадеться? А виявляється, що я ж поставив, аби разом з комбайном їхати 10 кілометрів на годину. Ну от він так і їде тепер, навіть по шосе. Цікаво. Ага, то йому треба виставити більше. Їхала Саша по шосе, да? Так, тут скрізь повні, да? Скрізь треба розвантажувати. А нас в найметах обмежують. Тут пів села бажаючих, напевно, попрацювати.
Платіть гроші тільки, хлопці. Ні, не дають. Вітальничко всім, хто заходить. Кудись їде. Добре. Це нікуди не йде, стоїть. Вичікує щось. Згадує деякі педалі. Ну, мабуть. Таргет із Unreachable, все ясно. Не згадала деякі педалі. Каже, доїхати неможливо. Може, трошки ближче треба. Крічоп. О, а це таке їде, доїхало. Майже туди, куди треба, чудово. Ну, ще пару десятків років і будуть бездоганно їхати. Навчаться. Десь там може в 2040 році, в 50-му. Героям слава, Гріша Мус. Героям слава. Так. Та прошу, що там? Це ж для всіх, так скажімо. Корисний сайт. Добре, що його організували. Ну що, то їде чи ні? Так, нібито як їде, дивіться. Ти бачив таке. Чи це не він? Ні, то не він. То я зарано зрадів. Стоїть. Не хоче. Не хоче. Не хоче, ні. Та ти туди до свиней намагаєшся відправити? Ну, туди доїхав, але інший вже з поля не схотів туди їхати. Чи задалеко йому здалося, чи хто знає. Не панське то діло. Можливо, так. Да. А ну, ще раз. Так, ТГС, ТГС. Create job. Go to.
І цей теж став, чекає щось, хто знає, що з ними відбувається. П'ятниця. Да, ніхто не хоче працювати. Угу. П'ятниця, вечір. Кажуть, яка робота, вже хочеться додому. Пиво пити. Всесвітній день пива. Може, вони вже того трохи дали там? Та й не трохи, судячи по всьому. Та я би там полями, тому що на полях то ми ще так попрацюємо, а на трасу виїжджати та ні. І правильно, але навіщо було взагалі вживати? Чайку би заварили вам, кофійку. Нерви. Все від нервів, Володя. Та так, так, але ж. Щодо кофійку, то я згоден. Але багато його теж не поп'єш. Ні, стоїть. Хоч ти що йому роби? Вже там 4 вже працює, чи ні? 4 і може. Один у нас. Один? Ну то я деякого позвільняв вже. Угу. Так, мені дзвонять. Піду. Візьму. Так, так. Та не кажи, Гриша Мус. Треба міру знати. Тобто і спитися, і скуритися. Ось ми сидимо, відволікаємося. І вас відволікаємо від дурниць. Одна дурниця заміняє іншу. Угу. А що робити? Які варіанти? Що пропонуєш? Пробувати різні дурниці. Я придумав нову фразу. Що наше життя? Дурня. Дурня з дурнею і на дурні.
І нею ж поганяє. Ага. Так, що у нас зовсім робота стала, да? Ні, ми працюємо. Працюєте? Так. Думаю, яку собі ще дурню придумати. В цій грі нема веселки. Намалюємо зараз. Ще один комбайн повний. О, таке величезне, що не видно, де там ті комбайни. Куди його їхати. Ти граців не спробував додати? Віртуальних. А, ні. Зараз спробую. Ну, думаю, що це не повинно вплинути. Так, а як я можу? Це ж треба вийти тепер з гри, щоб ні, додати. Ні, там значок керування фермою є. Через клавішу Escape є керування фермою, нижче. Оце? Так. Ні, ще нижче. Ще нижче. Там такий лист великий повинен відкритися. Ні, ще нижче. Трактор. А, ось от, де трактор. Здається, тут. Ні? Ні. Це ж там ставиться... Де я створюю? Я ж... Коли я створюю? Бо там десь шестеринка. Я думаю, що десь... А! Коротше, тикай на ферму, і там є внизу керування, налаштування. Окремий пункт відкривається. На верхню ферму. Mm. Так, і там є... Edit farm, так? Ось. Так. Тут ось можна змінити паспорт, farm color і все. Все? Так, і все. Тут не можна додати більше, я так бачу. Ну от, настрої і все, більш ніяких тут. Remove є тільки, dismiss, unmute і усьом. А коли я був сервером, мені здавалося, що там... Щось більше було налаштувань. Ага. Я там вибирав навіть... Немає робочих місць. Немає, так, в все. В цьому регіоні. Всі зайняті. Я навіть вибирав там під'єднуватися з паролем чи без пароля, яку версію розплатформену чи звичайну, чи... Ну, в тебе якась просунута проверсія, мабуть, ферми. Ну, айтішник. Ну... А як наймит, я можу лише покинути ферму. Роман питає, коли ж будемо будувати? А ми тут все переграли. Ми вже все збудували. Так що знімай каску, заварюй каву. Головне настращати. Так. Головне клікбейт. Зараз буде. Клікбейт так. Зробити. Заголовок такий. Хвилину тому, щойно. І все, і всі забігають, а там немає нічого. Але головне, що зайшли. Пробігали мимо повз і не пробігли. Може, хоча б 5% залишиться. Головне забігти. Так. Так, сюди. Приїхати, стартувати. От з дороги, да, з дороги вони їдуть, як мінімум, кудись.
по координатам. А якщо з поля, от то раз поїде, а 10 разів не поїде. І все тут. Так, комплект, чудово. А трактори з поля їздять. Ну так, то ж трактори. Трактори вони, так, вони для поля пристосовані. Ті найміти, здається, в білих кросів. Городські. Так, інколи ферма заспокоює нерви, а інколи навпаки. Буває так, що чи раз на раз не приходиться. Так що то таке. Карта ляже. Так, як карта ляже. То не зайде, то не вийде, то не збереже, то ще що-небудь. То так, таке ото. От для мене поки що найбільш заспокійливе це ютубчик відкрити або природу якусь. Якесь хтось десь іде кудись по лісу і знімає, або по місту, десь таке щось. Це... Або як хтось десь працює. Працює. А ти сидиш, відпочиваєш. Так, а ти дивишся. Ага. От, або щось готують, якусь їжу, ну щось таке. Це найбільш заспокійливе, і тоді можна спокійно собі розслабитись. Я подобалось дивитись, як працює кран на будівництві. Ну, теж. А ми малими в поля бігали. До водіїв. Дядько, покатайте. На тракторі чи на комбайні. Так, було таке. Я так катався, що вощів набрав. Цікаво. Ні, туди не їде. А, так, чи почав я знімати відео на іншому каналі? Ну, можна так сказати, що я буду переходити таки на той канал. Ферма буде на іншому. На фермерському каналі буде ферма. Звідсіля вона буде потихеньку з'їжджати. І то добре. Та я теж так гадаю. От, а тут щось повернеться те, що таке. Щось та буде. Я дивився, нещодавно вийшов Baldur's Gate 3. Що дуже мені сподобалось, це те, що українська мова зразу ж на релізі. Це дивовижно, це, ну, така гра. Хто, може, грав в першу там чи в другу, ті знають. Вона взагалі-то, ну, може не 3А класу, але 2А, так це точно. І от у неї зразу українська мова є. Це дивовижно. Це ще 2 роки тому навіть ніхто б не міг би подумати про це. Це б сказали, та ти що, сказився ти ж. Такого не може бути. Тим не менш, от є. І гра цікава. Теоретично можна було б щось таке на цьому вже каналі викладати, ну, як воно і, власне, і було задумано на початку.
фалаути різні, там стратегії, острів, отаке щось. Був би тільки час, сили, гроші, можливості, натхнення, можливості, здоров'я, багато. Так, щось я приїхав, а тут немає комбайну. Може він туди поїхав? На мапі подивися, невеликий. З днем народження привітав. Хто кого? Значить, ти когось з днем народження привітав. Здоров'я, натхнення. Ну так, схоже, дуже схоже. Зараз таке зустрічається, коли там спати лягаєш і там починають ці писати мирної ночі, тихої, там гарного світанку. Ще завтра зустрінемось. Так що ти, Сергій, не наїжджай. Зараз час такий, що так, треба самому собі теж бажати всього гарного. І постійно. Якщо живий, то все чудово. Якщо завтра прокинувся, руки-ноги на місці, вікна на місці, то це добре. Це вже ранок просто неймовірний. Мені ще сподобалося, не знаю, чи ви чули, як то водіям бажають не гвістка, не жезла, так зараз яке є, щоб не свистіло і не прилетіло. Не кінжала, не шахіда. Теж так, цікаво. Так що ми такі вигадаємо. Ви вже газові плитки купили на стіні з танговими балончиками? Та я якраз обдумую це питання. А що, кажеш, що треба, да? Ціна зараз гарна, да. О, ну так. То треба брати. У нас там теж гумористи казали, що та нічого, каже, будемо з під'їзду тут з будинку виходити, дрова там вона є, будемо вогнище просто під під'їздом робити, чай там кому заварити, борщ розігріти. Типу під'їздне зламисто. Ага. Що воно так зупинюся. Дивно якось такою вантажує? Далеко. Так я й близько під'їхав, і далеко, воно все одно якось через одне місце. Я ж так і подумав, що щось може далеко. А що, лякають відключенням газу?
Ні, електрики. А, електрики. У мене газ в квартирі. А у вас? А, так газ теж від електрики залежить. Не буде тотальної електрики, то й газу не буде. Ну то він же ж тиском наганяється і все рівно. А тиск працює. Чим же? Насосами електричними чи чим? Ну... Там газові турбіни самі газ споживають і качають. Так, генератори, так. А... У нас як три дні світла не було, то всі бігали до тих, у кого газ. А електроніка, яка розподіляє, яка контролює? Та вони ж на цей випадок стоїть у них аварійний там... Генератори і все. Там дядя Вася дежурить на вентилі. Так. А, дядя Вася, ну тоді все буде добре. Я зразу уявив, цигарка у нього з кутика рота стирчить. Шапка так у нього, знаєш, трошки так якось. Такий. Якщо дядя Вася, то на вентилі, то можна не купувати плитку. Це ж інтернет незалежні мережі. Газ же ж легше за повітря, його сквозняком затягує. А, так навіть. Протягом. Ага. Піддуваємо тільки відкрити гриву. Так, так. Тож там якісь умільці вже, здається, переробляють оці... генератори на газ під'єднують до газу звичайного, і він фігаче працює, електрику виробляє. Так а що, як двохтактний двигун стоїть, що на автівку постав газ, що туди постав? Ну, мабуть же ж є якісь нюанси, ні? Налаштувати. Так, там, через редуктор. Коли в Греції була криза, то... Чи за гречкою ходить? Тепер інших навчимо. Генератори у продажі є, зразу йдуть, що двигун адаптований до газового балону. Ну там же пропан, а тут метан. Пропан-бутанова сила. У нас у газових мережах пропан-бутан? Ні, це треба на заправках купувати. Угу, да, то ж я до того і веду. Що під метан вони якось навіть переробляють в мільці наші. В принципі, метан теж можна. А там просто це число більше октанове. Ну, то його менше треба, так? Так, якось треба. Я не знаю, я не буду зараз вигадувати, придумувати, як чат GPT. Я знаю, що для того, щоб підвищити октанове число, у мене машина на газі. У мене тут малий відео озвучує, так що... Та добре, хай. Хай тішиться. Ну. Знімає відосики. Вже почав, бач, на Ютуб викладати. Тіктокер? Так. Вже тренується. І аккаунт я йому вирубав, ще ні.
тут там наймиту заважає. Та хтось, мабуть, на дорозі, а ну подивимось зараз. Що там? А, ну так, звісно. Він же на зустрічну полосу виїхав. Каже, що йому... Я думав, що там якісь гілочки нашим ніжним наймитам заважає. Ні. Він нахабно виїхав на зустрічну полосу. А тепер взагалі, каже, не хоче. Отакі ті найміти. Прохані. О, каже Віктор, ми в Херсоні майже місяць без світла жили в період деокупації. Ну, що я вам скажу? Співчуваємо. Так, співчуваємо. Тому що світло, коли вимикають і немає годовго, ну це кінець світу, здається, якийсь. Так, і води немає, і ну, тепла. Так, нічого ж нема. Зв'язку. Зв'язку немає, світла немає, темрява. Це трендець якийсь просто. Холодна, холодна темрява. А дивіться, що вони так поставили тут? Але ж все одно, то ми газову лямку побудували. Львів 1853. До речі, десь на Західній Україні там є старовинна гребля. Ну, ще, напевно, також десь 1800 якомусь там 70-му році побудовано, чи може приблизно тих років, яка виробляла електрику. Це якийсь там пан або пропав для свого, для свого підприємства. Для селища чи міста там. Вона ще досі зберіглася як історична пам'ятка. І навіть працює. Мабуть. Не знаю, чи працює. Мені здається, що все тоді було надійно і дотепер може працювати. Головне туди не втручатися. Так. Ви замечали, що лампочка працює до тих пір, поки ти її не вимкнеш або не вимкнеш? А так може горіти. Вічно. Десь, до речі, вічно. В Америці. Едісона. 120 років горить. Так, так. Її не чіпають, і вона горить, і горить десь в пожежній частині. Я теж дивився це відео. Сама перша лампа Едісона горить, вже світиться. Скоріше буде. Так. Ну то ми так же ж. По своєму. По фермерському.
Робота ж горить, не світиться. Від такої роботи задня частина може світитись. Скоріше загорітися. До речі, наше вам щось вигадувати. Сидите на стільці, третеся, і від тертя вирабатується електрика. А вже ж був у нас там один кадр, який ебонітові палички там пропонував ті, пам'ятаєш, які кийками там розганяли тих, а він пропонував, щоб електрику виробляти. Це щось близько, мені здається. В Лондоні, в Токіо, в метро виски стоять на п'єзоелектрика. Пасажири нас наступають, електрику виробляють. Цікаво, ККД оцього всього, вкладені кошти, і коли воно себе окупить, ці плитки і ремонт. Адже треба постійно там, певно, щось ремонтувати, перекладати, замінювати пружини і тощо. Там, скоріше всього, пластини замість пружин. І воно не дуже ламуче. Навіть і легше ходити, тому що пластина допомагає ногу підняти, а сила тяжіння допомагає ногу поставити. Тут треба на дитячі майданчики ставити, там діти плигають постійно. Така електрика. Там і лампочки погорять, скільки енергії. До речі, чудовий цей мод, який зупиняє комбайн, коли бункер повний. А Володя без нього відмовляється вже ферму гнати. Ну, насправді це те, що мусить бути. Він і ото камера колліжн. По дефолту. Так, це просто... Без цих двох модів я відмовляюсь грати. Вмикай комбайн. Я паливо економлю. Вимикають ви. Хоча з іншого боку, це ж навантаження на елемент живлення, на акумулятор кожного разу. Скоріше акумулятор вийде з ладу. За радянські часи чого трактори не глушили? Бо піди подьоргай ту шморгалку. Вона один раз заведеться і все. І краще її не чіпати. І торохти. Так і паливо ж копійки коштувало. Реально копійки там якісь.
Паливо, ресурси тут двигунів все рівно, що так, вироблялися це, моти. Кому ж це було цікаво, Володь, в ті часи? А ні, скоріш за все за те, що ту шмогровку подьоргай. Ну, так, я пригадую. У нас бригада там в селі через річку. І ото о 6-й годині, як починається оце торохтилки оті, які пускачі. А він же зазвичай без глушника. І як тарахтить, і інколи довго, поки того дизеля запустить. Це було щось. Всі прокидаються. Півнів не треба. Так. Да. Краще за будь-якого півня. Отож. А як в цивілізованих країнах ще в 50-ті роки ставились стартер від акумулятора? Ну, вімкнув, вимкнув, тобі без проблем. Нічого не торохтить. Може, ще вам кондиціонери? В салон. Так. Ще крісло тобі м'яке, а на стільці на дерев'яному. Не хотів. Це також дивився відео про... Що я дивився? Про автозаз чи що? Коротше кажучи, про конкуренцію наших автівок і іномарок. Кадилак якийсь там 60-го року був з кондиціонером, з електричними стіклопідйомниками. Там круїз-контроль був уже. І вартість порівнювали з Волгою, якоюсь там 31-ю, здається, яка випускалася вже після 90-х навіть. О, ну там стоять. Що за черга? Та певно автівки приїхали. Ох, нічого собі, полетів. Треба ментів. Подивися, що вони тут поставали. Треба розібратися. О, ну так, поприїжджали і поставали. Вони наймити там працюють? Так. Та що я не в курсі, куди ти їх там спрямовуєш? А, та до поля. До поля будь-куди, вони ж далі не їдуть уже. Що тепер? А трактор він пішов прямо з поля. О,
Ну, через раз у мене то їде, то не їде. Ну, трактор так. Трактор чомусь краще, ніж автівка. Вони адаптовані. А трактор то взагалі універсальний транспортний засіб. Так, он на базі Т-150 зробили розміновувач для полів. Дистанційно керований. Є ще ж мод комбайн до трактора причіпляється. Жатка? Ну там і жатка, і молотилка, і молотарка. Бункера трошки. Ні, я бачу без бункера. І не мод, а реально. Якась італійська компанія виробляє жатки, які цепляються до трактора і ото косить валок, а потім уже комбайн їде там. Це ще за радянські часи навіть жатку від нього чіпляли. Воно там хитро, можна змінювати сторону вивантажування. Авторегулювання, ну, коротше кажучи, так розрекламували. А ви тут побачили таке, тут сказали, ні, такого бути не може, це неправильно. То є чіт. Цікаво ж, скільки ж ми половину хоч зробили, чи ні? Ну, мабуть. Щось таке. Відсотків 40. Прогрес поля 45, прогрес доставки 41. Ми поля лише орали. А так нібито здається більше. Гарний контракт. Ну, що б ми робили би оце восени на своїй фермі? Одне поле, засіяли його, а далі що? Ну так. Дурню б робили б.
знайметиме. Облом. Тільки 4 можна найняти. Треба курсплей. Пусто. Це там поле не знайшов. Тут таке поле, що загубитися можна в цьому полі, а він поле не знайшов. 40 гектарів поле. Жартівник. Таке бачили. Зараз уже не пише, скільки, який час потрібен, щоб це поле прибрати. І тільки коли береш контракт, можна побачити. Та ще години 3, певно. Якщо не більше. Реального часу? Так, так, реального. Так, ну що, мабуть... Тоді на сьогодні все. 2 години пролетіли. Я гадаю, що наступного стріму ми вже таке якось закінчимо. Доб'ємо це поле, отримуємо гроші. На фініші. Ага, багато. І таки-то вже почнемо щось будувати, реально. Ну, то видно буде. Плани одні, а як воно буде. Угу. Хто нам. Тому дякую всім, хто дивився. І до наступних зустрічей. Дякуємо всім за коментарі, вподобайки.